наше урочисте відкриття компанії Гемомедика Луцьк, дозвольте запросити вас до подорожі назад у минуле. Заснована у 2005 році у самому серці Європи, Україні, Словаччина. З самого початку заснування ми доклали усіх зусиль, щоб збудувати міцну компанію, що базується на трьох головних принципах. Забезпечення пацієнтів якомога якіснішими послугами у сфері охорони здоров'я, використання обладнання найвищої якості і найбільш важливий – залучення професіоналів найвищого класу. Гемостазу та тромбозу є лідерами у наданні медичних послуг у сфері гематології на теренах усієї Словаччини. Наші медичні фахівці регулярно беруть участь у міжнародних заходах по всьому світу. Починаючи з 2008 року, Гемомедика розпочала свою діяльність і на території України. У місті Ужгород ми відкрили першу лабораторію під брендом Гемомедика Груп. У цьому ж році ми розгорнули свою діяльність у місті Харків.
більше ніж 8 тисячам пацієнтам. І на сьогодні це єдиний центр у Харкові, що практикує коронографію. Завдяки високому рівню кваліфікації та доброзичливості наших лікарів ми отримали статус офіційного партнера Євро-2012. У 2009 році компанія «Гемомедика Словаччина» отримала ISO-сертифікат, і з цього моменту наша діяльність здійснюється згідно стандартів сертифікованого менеджменту. Місто Ужгород знову привітно зустрів нашу компанію у березні 2010 року, коли спектр послуг лабораторної діагностики було розширено комп'ютерним томографом Siemens Somatem Emotion, і ми стали допомагати людям ще більше. Діагностичний центр в Ужгороді є єдиним в регіоні, що може виявляти внутрішньочерепні гематоми із високою швидкістю сканування КТ та з найменш можливим опроміненням пацієнта, надаючи 3D-зображення та послугу КТ-перфузії. Наша лабораторія врятувала життя ургентним пацієнтам завдяки унікальному тесту, що робиться в найкоротші терміни в регіоні – максимум 4 години. 2011 рік приніс компанії Gemomedica Solutions шалений успіх, оскільки ми здобули статус сертифікованого Siemens сервіс-партнера, можемо надавати авторизований сервіс усього лабораторного обладнання компанії Siemens. До кінця 2011 року компанія Gemomedica Group доросла до єдиного організму, що складається з 5 підрозділів і більш ніж 130 працівників у 2 країнах. Кожному з цих працівників належить подяка за постійну важку працю та майбутній ріст. Сьогодні ми зустріли 2012 рік, що принесе Україні ще 3 висококласні комп'ютерні томографи у Тячеві, Червонограді та Свердловську. Та 3 лабораторії найвищої якості у Луцьку, Львові та Одесі. Зараз щиро запрошуємо вас до першої з цих лабораторій. Діагностичний центр «Гемомедика Луцьк».